Ще з дитинства ми знаходимося під захистом рідних чи близьких, які оточують нас та роблять життя безпечнішим. Тому ми маємо розуміти, що безпека повинна знаходитись у наших руках. Розгубленість, страх, трепет залиште у минулому. Лише один дотик, і ви довірите свою безпеку професіоналам з реальними можливостями допомоги. Сафо. Обирайте правильно. Будьте у безпеці.